ранку Житомир попрощався одразу з двома героями, котрі віддали своє життя за волю України. Одному з них, Євгену Патрусі, був лише 21 рік. Євген Вікторович народився в місті Житомирі, також навчався, проживав у місті Житомирі. Закінчивши 9 класів Житомирської загальноосвітньої школи номер 1, він поступив до агротехнічного коледжу, де користувався авторитетом серед викладачів, серед своїх одногрупників і був старостою групи. Після закінчення агротехнічного коледжу він почав працювати вже у приватній сфері на підприємствах міста Житомира. З першого дня повномасштабної агресії Євгеній Вікторович влився в ряди територіальної оборони міста Житомира, а трохи згодом, під час формування нових підрозділів Збройних сил України, він влився уже до однієї із бригад спеціального призначення Збройних сил України. З перших днів повномасштабного вторгнення герой разом з друзями пішов у добровольці. Мати побратима Євгенія згадує бій, у якому обірвалось життя юного захисника. 3 березня вони пішли вже в Збройні сили України. Ці два хлопці пішли в перший бій в Високопілля. В першому бою вони загинули. Один попав в плен, другий випав ранений, а два хлопці, мій син в тому числі, вони зараз воюють. Два живих залишилися. На жаль, вони не присутні, тому що вони зараз Херсоні. Однак додає, сумнівів та страху у загиблого не було, лише наполегливість та бажання захищати країну. Женя дуже добра, щира людина. Дитина була гарний, розумний. Він розказував сину, що він був знав це все, хоча він не служив ніде, ні там він 21 рік дитині було. Кажу, бо я костина, чого ж ви пішли? Він каже, ми пішли, щоб вони сюди не прийшли. Хто, крім нас, буде захищати країну? Серце героя припинило битися 5 квітня. Повернути його додому вдалося лише зараз. Майже цього моменту він вважався зниклим безвісти, і у зв'язку із звільненням території України Збройними силами України та іншими силовими структурами його рештки були віднайдені, і після проведення експертизи ДНК вдалося його тіло повернути на рідну землю. У вічній скорботі залишилися його батько та мати. Це був єдиний син у їхній сім'ї. Прощались також із 29-річним Павлом Гайченям. Павло Петрович народився в Житомирі. Після закінчення 25-ї школи пішов навчатися на будівельника в перше училище. Потім продовжив здобувати освіту в будівельному технікумі. Працював за спеціальністю на цивільних посадах, але з перших днів нашистської навали Павло Петрович разом з друзями стали на захист нашої батьківщини. Початково в складі територіальної оборони, пізніше Павло продовжив визволяти нашу Україну в складі Збройних сил України. Ті, хто знали героя, кажуть, це була людина доброго та відкритого серця. Завжди готовий був прийти на допомогу. Хороший, нормальний студент, хороший хлопець, добрий друг, хороший син. І все, що вкладали його колишні вчителі, викладачі, він і батьки, він виконав свій обов'язок. Стає прикладом для всіх наших студентів і для всієї молоді. Загинув Павло також в боях за Херсонщину. На жаль, з почестями провести останній путь ми можемо його лише сьогодні, після остаточного звільнення наших українських територій. У вічній скорботі залишилися батьки Павла, пам'ять про загиблого назавжди залишиться в наших серцях, адже герої не вмирають. На Смілянському цвинтарі після ранкового прощання в останню путь проводять ще двох героїв.
Віктор Грищенко та Юрій Санюк, як і двоє інших героїв, з якими сьогодні прощалося місто, були побратимами. Дмитро був разом із ними у бою за Херсонщину, пригадує, 5 квітня, коли загинули хлопці, було багато втрат. Обстріл був із стрілкового оружия, з мінометки, сапожок прилітав. Це вони нас 3 години так мурижили, вже як добити не встановили, не могли, прийшли група зачистки ще. Я був з ними разом на виході, теж. Якимсь чудом пощастило, правда, вийти. Юрій та Віктор на війну пішли у перші ж дні. Побратим хлопців пригадує, у своєму рішенні усі були непохитні. Пішли з перших днів. Та всі ми призвалися 28-го, 2-го. Зразу нас команда набралася. І відправили нас вже на завдання. А там, не знаю. Діби у нас колектив був дружній, веселий, завжди виконували всі накази, які треба було. Але склалося так. У міській раді розповідають, Віктор усе життя віддав службі. Після демобілізації працював будівельником, а коли почалася повномасштабна війна, знову взявся за зброю. Спершу приєднався до лав територіальної оборони, потім вже у складі бригади спеціального призначення відправився на Херсонщину. Грищенко Віктор Станіславович народився у Житомирі, закінчив загальноосвітню школу номер 22. Після закінчення 9 класу цієї школи він навчався в кулінарному училищі, після чого проходив строкову службу в Збройних силах України. Також після строкової служби проходив військову службу в Службі безпеки України у званні прапорщик. Родичі героя кажуть, знали, що відмовляти його немає сенсу, бо він все одно піде захищати свою сім'ю. Він був дуже хорошою людиною, світлою. Він у нас такий патріот самого. Він треба, значить треба. Він у нас такий виріс, такий був. Ми знали, що він піде, тому що він такий. Він у нас такий бойовий. Свою мирну професію на зброю замінив і Юрій. Санюк Юрій Тарасович народився у місті Житомирі, навчався також у місті Житомирі, закінчив загальноосвітню школу номер 19. І після закінчення цієї школи він продовжив навчання у Житомирському агротехнічному коледжі, де здобув спеціальність механізація сільського господарства. У 2006-2008 роках він проходив строкову службу у Збройних силах України в 13-му окремому батальйоні Національної гвардії, який дислокувався в місті Маріуполь. Уже після демобілізації він працював на цивільних посадах і у зв'язку із початком повномасштабної російської агресії він буквально з перших днів, уже 28 лютого, знаходився у складі Збройних сил України, також у підрозділі спеціального призначення. У Віктора Грищенка в скорботі залишилася мати, брат та двоє дітей. У Юрія Синюка без батька ростиме дві донечки. Без свого захисника залишилася дружина і тато. Що казав? Казав так, як всі, якщо не ми, то хто? У нас так само у нас є і мати, і жінка, і доньки. Хто буде захищати нас? Якщо кожен буде відходити, то хто буде захищати? І він пішов захищати нас. Навіть в мене навіть зараз немає слів, як описати його, все це нам просто не віриться, що це все сталося. Ми до останнього вірили, що він взагалі буде з нами, взагалі буде. Ми чекали його, чекали. Всі до останньої миті. Дуже був коханий наш брат, син, батько. Таких, мабуть, людей взагалі немає. Він взагалі, я не знаю, він не вмів навіть і голосу підняти. Він завжди привітний, завжди посміхався, завжди залишиться в нас в серцях. Вічна пам'ять героям. 1,5 мільйона гривень сьогодні знову виділили на потреби військових. Мер міста каже, допомагають захисникам регулярно, утім, задля безпеки мало про це говорять. Загалом, за останні місяці на запити військовослужбовців з бюджету міста спрямували понад 150 мільйонів гривень. Там у нас зашито набагато більше суми, там тільки ще 30 мільйонів іншим військовим частинам. Ми не розшиваємо, не показуємо, на які потреби. Вони звертаються до нас листами. І ми надаємо цю допомогу. Я не буду розказувати, на що ці кошти йдуть. Окрім коштів, сьогодні 43-му окремому батальйону передали і позашляховик, який допомагатиме військовим з Житомира під Бахмутом. А Житомир Теплокомуненерго отримав від USAID новий екскаватор як благодійну допомогу. Тим часом місто Х'юстон, що в штаті Техас, теж виявило бажання допомогти Житомиру із генераторами. Міський голова каже, нині лишилося вирішити паперові питання. Це вчора
вами тільки от вже вечором спілкувалися. Сьогодні я ще їду за в міністерство, щоб отримати листи підтримки. І цілком можливо, що нам можуть передати генератори потужністю 5,5-6,5 мегаватт. Це дуже великі генератори. І вчора ми поспілкувалися з Обленерго. Ці генератори можна підключати прямо до трансформаторних підстанцій і забезпечити електричну енергію цілі мікрорайони. Це безкоштовно. Ну, у нас немає коштів на купити. Такі генератори, я думаю, американського виробництва коштує декілька мільйонів доларів на один. Також Житомир закупив близько 40 генераторів, завдяки яким місто зможе функціонувати під час відключень електроенергії. Частина з них уже незабаром прибуде, інші ще доведеться почекати. І вони вже розвантажили, частину генераторів розвантажили. Це була перша партія невеликої потужності. На сьогодні от генератори 600-800 кВт вже відвантажили з Туреччини, вони знов стоять вже на кордоні. Я думаю, що не менше 10 днів вони будуть на кордоні. Після цього ми їм отримуємо і будемо підключати. Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Потребу у пунктах незламності Житомир відчув вже 23 листопада. Кожна з точок за вечір прийняла декілька сотень людей. Такі пункти стали шляхом зменшення негативного впливу на життя українців внаслідок збройної агресії Росії. Сьогодні на виконкомі міської ради затвердили їхню роботу. Пропонується до внесення перелік відповідно до додатку 20 пунктів незламності, які мають забезпечити в той період, коли дійсно буде траплятися таке лихо, життєдіяльність нашого населення, по крайній мірі, мінімальну. Це надання допомоги зігрітися, надання там гарячого чаю, це надання елементарних заправити телефон, да, і перезвонити, якщо пропадає зв'язок, можливо зв'язатися з рідними та близькими. Пункти незламності будуть розгорнуті у приміщеннях, які мають до цього відповідні умови, зокрема в адмінбудівлях, навчальних закладах та закладах культури. За кожним з них закріплено відповідальну особу. Та якщо питання забезпечення пунктів енергією, теплом та їжею досить врегульовано, і зв'язком залишаються проблеми. Держава нам обіцяє, що вона зробить заявку, надасть на ці пункти ще старлінки, бо тут є інтернет і зв'язок. Зрозуміло, що не факт, що буде працювати мобільний зв'язок у разі таких критичних ситуацій. Та у разі затримки надходження старлінків від держави, міський голова пропонує закупити їх самостійно. Це питання виноситимуть на наступну сесію. Якщо своєчасно воно не поступить, і може нам на черговій сесії розглянути питання закупити там ці 15-20 старлінків. Замовляти попередньо планують ті, що офіційно розраховані на Україну, адже таким чином плата за його використання менша. Ціна однієї такої станції стартує від 700 євро. Остаточне рішення буде прийнято депутатами на сесії. Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал СК1. Зупинити насилля закликали правоохоронці Житомира на головній пішохідній вулиці міста. Поліцейські влаштували тематичний флешмоб в рамках початку акції «16 днів проти насильства». Це всеукраїнська акція, мета якої – привернути увагу населення, громадян до насильства, до цього неприпустимого явища, довести інформацію, куди громадяни можуть звернутися за допомогою, що це таке явище не потрібно терпіти, що поліція завжди поруч, що ми реагуємо на такі звернення та повідомлення, що є гарячі лінії, що є різні організації, які завжди допоможуть у такій неприємній ситуації. Усім, хто проходив повз, правоохоронці роздавали інформаційні бюлетені, а маленьким житомирянам – кульки помаранчевого кольору. Адже саме він символізує протидію насильству, а також світле та вільне від жорстокості майбутнє. Також з усіма охочими служби працювали особисто. Також у нас багато присутніх поліцейських автомобілів і поліцейські офіцери громади, які безпосередньо працюють на території міста Житомира і контактують з громадянами. Також у нас присутня кінологічна служба. Адже кінологи доволі часто виїжджають на різні такі ситуації і по пошуку людей. І для того, щоб привернути увагу, показати, що поліцейський – це не страшно, поліцейський – це не тільки карає, а що він допомагає, спонукає, роз'яснює. У нас присутня
служба ювенальна превенція, яка працює безпосередньо з дітками, адже діти в нас також потерпають від домашнього насильства. І як це не звучить страшно, але діти в нас також бувають домашніми насильниками. Випадків домашнього насильства, зазначають правоохоронці, із початком повномасштабного вторгнення побільшало. Пов'язують це із ситуацією в країні, адже кожен переживає це по-різному. За 10 місяців по Україні зафіксовано понад 256 тисяч звернень. Деякі зафіксовані на Житомирщині. За 10 місяців за вчинення домашнього насильства на території Житомирської області поставлено більше 3600 осіб, що стосується обліку. Що стосується вчинення адмінправопорушень, то відповідно складено на кривдників більше 10 тисяч протоколів про адміністративне правопорушення за статтею 173.2 Кодексу України про адмінправопорушення, які відповідно направлені до судів. Багато людей, котрі піддаються домашньому насильству, замовчуються. Тож насправді таких випадків набагато більше. Часто люди не знають, куди звертатися. Однак кожен має право на безоплатну правову допомогу. Особа, яка постраждала від домашнього насильства, повинна при собі мати паспорт, код та терміновий заборонний припис, звертається в місто Житомир на Гагаріна 47, приходить до нас і отримує правову допомогу, отримує від нас послугу. Наразі фахівець каже, найбільше звертаються жінки. За рік по допомогу до центру надійшло понад 100 звернень. Тож своїм флешмобом правоохоронці хотіли показати, що про насильство говорити не соромно. Замовчування лише погіршить ситуацію. Розірвати коло насильства можна, тільки говорячи про це. На головній площі Малина проракетний удар, котрий відбувся на початку березня, нагадує хіба що порожнє місце, де колись знаходився міський військкомат. Поступово місто оговтується від збройної агресії Росії. Постраждала церква виглядає як нова. Шибки будівель довкола заклеєні. Тривають роботи у міській школі мистецтв. Закінчено роботи по установці вікон і дверей до опалювального сезону. Роботи тривають і виготовлений проект на повністю ремонт, реконструкцію приміщення повністю, зовні і всередині. Так само оговтується після пережитого Овручина. З початком повномасштабного вторгнення громада зазнала понад 70 ракетно-бомбових ударів. Пошкоджено понад 400 квартир, десятки приватних будинків та об'єктів інфраструктури. Та зараз життя повертається на ці території. Більше 400 квартир відновили умови для проживання, більше 140 будинків приватного значення і більше 30 об'єктів інфраструктури. Зараз продовжуються відновлювальні заходи по інфраструктурі і по житлових будинках по місту Овруч. Та саме звідси починається велика відбудова Житомирщини за підтримки уряду Естонії. Першим об'єктом стане дитячий садочок у Овручі, капсулу якого заклали представники обох країн на початку серпня. А вже саме будівництво розпочнеться приблизно за 10 днів. Ми вже працюємо сьогодні над відновленням. І тут в серпні міністр Ренсаво, закордонних справ Естонії, разом з Кривом Тимошенко, Савеном Шуляк, Віталієм Буднечко заклали капсулу символічну з побажанням дітей в майбутнє, овруських дітей. І наскільки мені відомо, Іван Арсович, да, тендерні процедури вже в Естонії відбулися, завершуються. І я думаю, що ми докладемо всіх зусиль спільно з нашими естонськими друзями. Сьогодні заступник міністра закордонних справ і представники Міністерства закордонних справ Естонії, посольства Естонії в Україні, щоб через рік, на початку наступного навчального року, нам вдалося тут разом, Іван Ярославович, з вами, з громадою, з нашими друзями, відкрити новий дитячий садок. Так само Естонська Республіка за рахунок співфінансування допоможе відбудувати зруйнований рашистською ракетою міст у Малині. Під час робочої поїздки представників Міністерства закордонних справ Естонії урядовці оглянули місця, до яких доклав руку руський мир, та вкотре довели свою готовність підтримувати Україну стільки, скільки буде необхідно. Це допомагає мені та естонській іноземній службі краще розуміти потреби людей тут, у регіоні. Естонія має чітку позицію у цій війні – допомагати Україні боротися із російською агресією. Тому ми надаємо багато озброєння – це половина бюджету самої естонської армії на рік. Допомога Україні надходить з багатьох країн світу. Однак саме Естонія була однією з перших та залишилася
залишається найактивнішим другом нашого регіону. Народні депутати кажуть, така підтримка є вкрай важливою та допомагає пришвидшувати нашу перемогу. Перші, які почали нам допомагати з перших днів війни, це багатогалузева ваша допомога, навіть і те, що скільки ви зробили для наших земляків, які приїхали до вас, ви їх прийняли по-домашньому, ви надали їм затишок нашим громадянам. Ми дякуємо за те, що ви допомагаєте матеріально дуже багато. Це разом до перемоги один одному. І нашу перемогу ми будемо святкувати разом з вами. Та з початком широкомасштабної війни перед Житомирщиною постали нові виклики. Окрім бойових дій, часткової окупації та відновлення, область зустріла та прийняла тисячі біженців. Лише зараз на території нашого краю прихисток знайшли 70 тисяч людей. Всі, хто опинився в таких скрутних умовах, це Буча, це Бородянка, це наш Ірпінь, Гостомель, всі шляхи евакуації йшли через Житомирську областю. Ми стали такою транзитною областю. І в ці місяці ми прийняли більше 100 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Оборону на цьому фронті тримали працівники соціальної служби області. Нещодавно вони відзначили своє професійне свято, тож народні депутати України нагородили подяками та годинниками Верховної Ради тих, хто відкриває своє серце перед іншими. Подяка заступнику начальника управління. Подяка директорці центру надання соціальних послуг Олевської міської ради. Із гуманітаркою для внутрішньопереміщених осіб також допомагала Естонія, надавши вже більше десятка тонн вантажу. Окрім того, ця маленька, однак мужня країна працює над посиленням санкцій проти Росії та збільшення допомоги Україні. Запевняють, про нас пам'ятають, дбають та переймаються. І впевнені, перемога тільки за нами. Катерина Волкова, Дмитро Половин, телеканал СК1.